Як заснувати власну справу, врахувати всі ризики та стати успішним бізнесменом? Про це запоріжцям розповідали представники Міністерства розвитку економіки та Міністерства фінансів. Вони презентували державну програму «Доступні кредити 5-7-9». Проєкт передбачає спрощення банківського кредитування для малого бізнесу. Так, підприємці зможуть отримати один або кілька кредитів на суму до 1,5 мільйона гривень строком на 5 років. Перший компонент – це компенсація відсоткових ставок до рівня 5, 7 або 9%. Другий компонент, який ми згодом запустимо – це кредитні гарантії. Тобто це для тих позичальників, особливо для початківців, які не мають забезпечення і до цього вони навіть не мали можливості звернутися в банки за кредитом. Зараз ми скажемо, якщо у вас немає заставного майна, не переживайте, у вас, якщо є бізнес-план, який влаштовує банк, ми готові вам дати гарантію і покрити ризики банків своєю гарантією. За попередніми розрахунками, програма дозволить створити майже 100 тисяч нових робочих місць. Це, кажуть посадовці, важливо у часи трудової міграції. Це доступні кошти з доступними відсотками по кредиту, для того, щоб змогли в себе на своєму бізнесі докупати, як то кажуть, обладнання, яке їх цікавить, для того, щоб покращити і збільшити кількість робочих місць для того, щоб люди перестали виїжджати за кордон якомога менше, для того, щоб не шукали там кращої долі, а для того, щоб розвивали свій бізнес тут. Для підприємців-початківців проводять також спеціальні семінари, аби ті змогли отримати фахову консультацію та підготувати якісний бізнес-план. Часто підприємцю достатньо пояснити, в залежності від того, що він хоче, про що він думає, чи підходить ця програма для нього. Ми віримо, що бути підприємцем і займатися бізнесом в Україні вигідніше, і для цього є вже достатньо можливостей, аби отримати необхідну підтримку і робити бізнес тут, робити робочі місця тут.